зірване засідання, приховані обличчя та спалені брошури і книги. Саме так завершилася зустріч з територіальним активом партії «Успішна країна» у Полтаві, куди завітало близько 20 представників українського націоналістичного руху. Подробиці дивіться далі у сюжеті. На сьогоднішній день в Україні зареєстровано близько 350 партій. Перша з них – Республіканська платформа, що офіційно була зареєстрована 5 листопада 1990 року. Різні політичні сили мають різну програму діяльності, ідеологію, переконання, що часто стає причиною непорозумінь. 1 лютого регіональне керівництво партії «Успішна країна» мала намір зустрітися з територіальним активом. Крім представників партії, на захід завітали полтавські активісти націоналістичних рухів, а саме Корпус українських націоналістів, Громадський корпус та інші патріотичні організації. Спочатку представники партії спробували налагодити розмову з активістами. Ми займаємося волонтерською діяльністю, допомагаємо літнім людям, проводимо заходи для малечі, намагаємося, партія виступає за мир, за об'єднання України, за об'єднання Сходу і Заходу, за те, щоб ми мали все ж таки діалог і мали конструктивно спілкуватися, а не звинувачувати один одного. І правду. Якщо ви не будете... Людина знаходиться в рошу. А ви хто? Справа в тому, що ми хочемо почути вашого лідера. Вімкніть, будь ласка, скайп українською, і ми послухаємо вашого лідера, коли він нам нарешті поверне гроші. У подальшому голова місцевого осередку партії Андрій Бондаренко спробував розпочати зустріч, але його виступ був зірваний. Партія – це згуртування людей, які об'єдналися заради однієї мети. Який бюджет написано? На Полтавщині. Дивіться, я хочу... Мене, будь ласка, не перебивайте. Слухайте, ну дайте я закінчу. Всі ці люди, які є членами партії, вони платять членські внески. На які партії існує? По 12 гривень. Від 15 до 30 місяць. І виходить у таке видавництво, замовне товариство, і таке виходить видавництво таких книг. Вони стоять гроші. Це люди скинули самі. Дивіться, який формуляр у вас? Який формуляр цієї книги? Дивіться. 15 тисяч. Людині серце болить, дивіться. Ми громадські сполтави. Будь ласка, збирайте свої лахміття і на вихід. Цього церква нам не потрібно. Цього оцих сепаратистів нам не потрібно. Збирайте лахміття і, будь ласка, на вихід. Будь ласка, все, прес-конференція. До побачення! До побачення! До побачення! Будь ласка, на вихід! Будь ласка, візьміть. Все, на вихід! Після цього більшу частину брошур та тематичної літератури активісти зібрали та спалили на вулиці. Разом з літературою було спалено і декілька прапорів з символікою партії регіонів. Сепаратист в Полтаві не пройде. Ви бачите, це гімно навіть не горить. Пам'ятаєте, як там в книжці було написано? Яка? Недолуга, або як там писалось? Це його книжки. От і його туди Кузьмир нехай освятиться. Керівник ініціативної групи партії «Національний корпус» Станіслав Пєєв зазначив, що участь у заході взяли представники більшості патріотичних організацій Полтави. Як ви бачили, ми розшукували людину, яка в Україні перебуває в розшуку. Ми, принаймні, хотіли з нею вийти на зв'язок. Її посібники також були, ми їм задавали певні питання, ми хотіли їх почути, але ж, ви ж розумієте, нам було складно достукатись до цих людей. А шукали ми Клименка, нашого колишнього міністра, який на даний момент перебуває у розшуку. У телефонній розмові прес-секретар партії «Успішна країна» Антон Савічев зазначив, що партія відкидає будь-які звинувачення у зв'язках з Російською Федерацією. Почесний голова партії Олександр Клименко ніколи не закликав до відмови від європейського шляху розвитку України. Партія виступає за сильну, незалежну, самостійну, успішну країну. Дії активістів пов'язують з політичним переслідуванням з боку діючої влади. Також представник партії повідомив, що голова полтавського осередку Андрій Бондаренко звернувся з заявою до поліції з приводу вчинення хуліганських дій та перешкоджання діяльності політичної партії. До речі, у перетині сьогодні зареєстровано понад 60 партій. Осередку успішної країни серед них поки що немає.